Зранку депутатів під стінами обласної ради зустрічають батьки вихованців школи-інтернату номер 102. Обурюються, через літературу їхніх дітей можуть викинути на вулицю. І сьогодні нам кажуть, що дітей ніхто не викине на вулицю, але це тільки слова. Ми не можемо вірити. Ми не знаємо, чи тільки сам Лубківський хоче, чи Калинець. І мені нам стидно, якби це десь якийсь бізнес забирав, але це ж наші шановані люди. У приміщенні школи, де навчаються їхні особливі діти, письменники мріють створити літературний музей. Натомість ширяться чутки, що школа переїде за місто. Хай собі там нормальну школу, в центрі, щоб ми мали нормальний доїзд. Дадуть автобус, який буде взяти, як джерело має. Ми згідні, але щоб відсилати дітей, діти з району є, Бриховичі. З району діти доберуться, не доберуться. Це вже вдруге батьки приходять пікетувати обласну раду, а питання виринає вже на третьому засіданні. Блокують, бо не хочуть шукати приміщення для дітей. Але я думаю, я переконаний, і не боюся цього сказати, хтось поклав око на це приміщення. За словами письменника, палац на Пекарській – ідеальне місце для музею, оскільки це пам'ятка архітектури, а для потреб дітей воно не пристосоване. Втім, у департаменті освіти з цим не погоджуються. Та й школу немає куди переносити. На сьогоднішній день ми зробили все, щоб діти там перебували комфортно. Спроби після низки звернень та обговорень депутати таки приймають рішення створити комунальний заклад «Львівський літературний музей». Втім, для нього шукатимуть інше приміщення. Про жодне з таких приміщень не йдеться. Є доручення сесії відповідному департаменту комунального майна подати пропозиції щодо можливого розміщення. Сесія публічно це обговорить і визначиться з тим чи іншим приміщенням. Також депутати ще чекатимуть на саму концепцію створення музею, яку має розробити департамент культури. Вікторія Васкевич, Олексій Шелковий, Олег Кухар. Головні новини Львова.